Ось такі планшети-ноутбуки отримали 30 дітей з Заліщицької державної гімназії. Також отримали персональний комп'ютер для вчителя. На електронні носії завантажать матеріали підручників з двох предметів – природознавства та історії. Тобто тепер діти не будуть користуватися книжками, підручники замінить планшет. Програма, за якою будуть навчатися школярі, розрахована на 3 роки. Згодом планшети поповнять новими електронними підручниками. Це апробація електронних підручників. До цього року таких електронних підручників не існувало в Україні, українського походження маю на увазі. Але те, що в гімназії ми користувалися електронними підручниками, це факт. Планшети будуть використовувати суто в навчальних цілях, розповідає Ольга Хома, начальник управління освіти Тернопільської обласної державної адміністрації. Маєте розуміти, що дані ноутбуки, планшети використовуються суто в роботі, до них не підключається інтернет під час роботи з електронними підручниками для того, щоб діти користувалися тільки тим, що необхідно на уроці. Заліщицька державна гімназія – єдиний заклад в області, який бере участь у всеукраїнському експерименті – електронний підручник для загальної середньої освіти, де звичайні підручники заміняють електронними. Всього в Україні є 50 навчальних закладів, де впроваджують такі інноваційні підходи.